можуть платити і накопичують мільйонні борги. Жителі Миколаєва у відчаї від розмірів комунальних тарифів. Новий рік розпочався черговою хвилею здорожчання. Чому вартість життя стає непідйомною, дізнавалися наші кореспонденти. В цілях економії купила такий ковшик. Тепер в цьому ковшику намагаюся помити руки. Ірина Володимирівна жартує, вода нині золота. Зайвий раз помити підлогу чи навіть прийняти душ – надто велика розкіш. Жінка змушена економити на всьому. Та навіть за таких обмежень на комуналку скромної пенсії не вистачає. Зізнається, без допомоги дітей не впоралася б. 1800, 2200, плюс 360 і плюс 128, получається 2450. Як можна оплатити все це, імея пенсію 2000? Просто фантастика. Керівник ОСББ, в якому живе пані Ірина, каже, майже третина мешканців не можуть оплачувати рахунки. Борги зростають. Якщо ми візьмемо воду, то беремо, допустимо, 5-літні давності тарифи, які були, і візьмемо зараз, то в процентному відношенні це плюс 300-400% виходить подорожання води. Якщо раніше було там 6 гривень за куб, условно, то зараз це буде 32 гривні. От включайте математику і вважайте, це просто бешене подорожання. Подорожчання в миколаївській опозиції називають незаконним. У команді опозиційної платформи «За життя» переконані, річ у нечистому на руку керівництві водоканалу, де нещодавно виявили мільйонні розкрадання. Опозиціонери вже заявили про необхідність проведення аудиту цього та інших міських дотаційних підприємств. Спочатку «Миколаївводоканал» подає з просьбою, щоб увеличити тариф для людей. І тільки після цього НКРЕКП согласовує. Тобто все йде на містах. А мер говорив, що ціна не буде повищатися. Так от у мене питання. Якщо ми повищаємо ціну, то чому у нас хищення на 240 мільйонів? Може, якщо прекратити хищення, то ми можемо, наоборот, опустити ціну. Подорожчала не лише вода. Суми збільшилися ледь не в усіх платіжках, тож чимало містян опинилися на межі виживання. Опозиційна платформа «За життя» вимагає в президента та Кабміну скасувати підвищення тарифів. В іншому разі люди можуть перейти до активних протестів. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв.